На Прикарпатті вся школа повстала проти двох братів-близнюків. І серед обурених не лише батьки учнів, а й вчителі, педагогічні асистенти та дирекція навчального закладу. Через двох учнів у 4 А щороку змінюють класного керівника та соціального педагога. Але в класі вже роками справжня війна. Хто її розв'язав і чому не вдається припинити? Невже двоє хлопців можуть тероризувати навіть дорослих? Справжнє пекло, кажуть, почалося, коли вони пішли на боротьбу. Просто страшно, страшно. От страшно, не знаю, що очікувати кожен день. Бо це з кожного зачепило, кожну дитину, пролилася вже перша кров. Біля Рожнятівського ліцею, попри карантин, десятки людей, батьки чотирикласників, прийшли у школу захищати своїх дітей. Бо вони, кажуть, потерпають від близнюків-терористів. Його штовхнули, він вдарився об землю головою. Про шкільне приладдя це я взагалі мовчу, бо це кожен день. Поломана ручка, порізаний пенал, розтоптана ручка. Матері обурені від двох братів регулярно дістається у 7 класу, а на зауваження дорослих вони не реагують. Вони на перервах взагалі можуть душити дітей, царапати, нищать їхнє шкільне майно. Діти обзивають нецензурними лайками, такими, якщо діти, можливо, і не чули, можливо, і батьки не чули. Дитина моя відмовляється ходити до школи, бо він втомився, розумієте? В нього настільки вже нервова психіка зрушена, що він наразі ходить до психолога. Цей 4 клас інклюзивний. У ньому можуть навчатися діти з особливими потребами. Такими учнями офіційно є Назар і Богдан, тому вибрики їм спочатку пробачали. Та відколи хлопці пішли на боротьбу, дістається вже навіть учителям. Вони особливі, їх чіпати не можна, ну і що з ними робити? Моя дитина також страждає. Що мені робити? Інклюзія не дає права цим дітям плювати нашим в обличчя і принижувати їхню честь і гідність. Наші діти теж є особистостями. Ми не можемо просто фізично передбачити їхню поведінку за хвилину, за півхвилини. На наші зауваження вони відповідають, нам і так за це нічого не буде. Мати ж близнюків усі звинувачення відкидає, каже, то батьки зводять наклеп, щоб її дітей відправили на домашнє навчання. Це важко розмовляти, коли просто негативно налаштовані батьки, от коли просто різні наклепи йдуть. Наклепи полягають у тому, що нібито дітки б'ють всіх у класі. Хоча це і неправда. Можливо, десь вчителі мають якийсь острах, можливо, немає професійності, якоїсь компетенції. Вони не знають, як працювати з такими дітками, тому їх легше відправити додому. Жінка розповідає, її сини мають вади мовлення, тому й потребують інклюзивного навчання. То це і неврологічне порушення, невеличке органічне порушення головного мозку, і у двох діточок однаковий діагноз. Психічний розвиток, ну, є труднощі в них, гіперактивні, їх, ну, є такі трошки труднощі в них, гіперактивні хлопчики, але так вони не відрізняються нічим від других діток. Інклюзія, мені здається, це просто вона на папері. Насправді, в реальності її дуже важко от просто якось розвивати, тому що суспільство не готове. Непорозуміння між батьками вже гостріше, ніж поміж учнів, каже директорка ліцею. Конфлікт триває вже не перший рік, і у класі навіть встановлювали камери спостереження. Ледь не щороку змінюють викладачів і асистентів, але бійки та чвари не припиняються. Після першого класу змінили асистента, після другого змінили знову асистента. Поміняли, взяли двох людей з різним підходом до виховання, з різною точкою, з різним досвідом роботи, з різним стажем роботи. Ну, після того на усні звернення мами ми забирали цих асистентів і змінювали знову. Цього року ми поміняли практичного психолога, який проводив корекційні заняття, ми поміняли класного керівника. Вирішити цей запеклий конфлікт намагалися навіть громадські організації, але й вони врешті здалися. Я їхала з таким, знаєте, захищати цих діточок на інклюзії, захищати маму. Побачила зовсім іншу сторону. Мама не чує того, що діти конфліктні.
Батьки інших школярів постійно пишуть скарги в департамент освіти та науки. Мати близнюків відповідає зверненнями на урядову лінію та гнівними дописами в соцмережах. У школі навіть працювала спецкомісія, яка з'ясувала, інклюзія і цій історії ні до чого. Конфлікт, який склався, він взагалі не пов'язаний з інклюзією. Тобто він міг бути в звичайному класі, з звичайними дітьми. Ті діти поводяться не тому, що одні і другі, що вони інклюзивні, тому що вони діти. Дійшло до того, що у шкільну проблему втрутилася поліція. Підтвердили, що найменше 5 випадків, коли близнюки били і тероризували однокласників. Їхній матері тепер світить штраф – до 4000 гривень. Це систематичне приниження, це вчинення спричинення фізичної болі, психологічна травма. Був такий випадок, коли один з хлопців, цих близнюків, душив дитину. Вона надала нам фотографію, де були сліди синців на шиї. Сім'я проблемних близнюків нормальна і на обліку ніколи не перебувала. На думку чиновників і правоохоронців, родина може жити нормально з усіма навколо, якщо буде діалог. Поки його не буде між батьками, всіма, без звинувачень, без дорікань, вона буде в глухому куті. Перш за все, це проблема у вихованні. Надмірна гіперопіка з боку матері, і мама навіть не намагається виправити поведінку дітей, а навпаки, вона цьому потурає. Ця гіперопіка в подальшому може привести, і мама може потерпати від дії самих дітей. Насправді треба працювати не скільки з дітьми, скільки, напевно, з матір'ю, тому що від матері поведінка дітей це просто відзеркалення поведінки матері. Про переведення близнюків на домашнє навчання не йдеться, переконують освітяни. Закон на стороні батьків, і лише вони можуть обирати форму навчання для своїх дітей. Утім, домовлятися батькам таки доведеться, бо й альтернативи у них теж немає. У Рожнятові лише один навчальний заклад, тож переводити учнів просто нікуди.